Давайте я представлю наших гостей. Олександр Вальчишин, компанія ICU, наш партнер Юрій Романенко, «Хвиля». Треба представляти цю одіозну особистість. Влад Кириченко, засновник нашого формату. Завдяки таким людям ми, в принципі, бачимо це видавництво. Чому ця книга нужна і чому такого роду книги нужны? Тому у нас дуже широко розпространені всякі заблуждення, що там Юля, Ляшко, Ярош, Надя Савченко чи ще якісь персони, от вони як тільки прийдуть до влади, то все зміниться таким казковим чином. Так от, от такі книги, вони показують, що нічого казковим чином не змінюється. Мета цього проєкту, і в тому числі видавництво саме цієї книжки, це піднімати загальний рівень інтелектуальної дискусії в Україні. Інтелектуальна меншість, елітна меншість, вона створює умови, коли ось ця маса, вона, як казав Ніцше там у свій час, Германії нужна крепка посредственность. Он, когда это говорил, он действительно был абсолютно прав, потому что наличие крепкой посредственности позволяет черпать из нее жизненные соки. И если народ без элиты слеп, то элита без народа, без его жизненной энергии, она мертва. Наша проблема заключается в том, что у нас расстояние между элитой, та, которая правит, и народом минимальное. Никогда народ и элита не были так близки друг к другу. Кругозор наших элитариев, он приблизительно такой же, как кругозор там, обыкновенного человека, который живет в обыкновенной комнатушке, там где-то на Троещине, там, или там где-то в Жмеринке, Шепетовке, там, или еще где-то. И, это, и в этом заключается ужас, как бы, да? Ужас, который необходимо преодолеть. У меня уже было там 100 людей в фирме. Я замість того, щоб зібрати топ-менеджерів з ними щось, ну це не демократично, я збирав такі наради по 50 людей, і всі брейншторм від водіїв, там, які just in time щось привозили до начальника відділу маркетингу. І ми дискутували цілий тиждень про якісь стратегічні зміни, як нам змінити Хілікон. А Насенко, він такий мовчазний був, він щось сидів, думав, потім він стає і каже, минуточку, товариші, що тут? Я тут наблюдаю за вами вже неділю. Про що ви тут, що ви тут трете? Що за, що за, що за гнилой деструктивний базар? Все дуже просто. Я знаю, як треба зробити. Кажу, всі такі, Насенко, ти ж ти месія, скажи нам. І вона каже, ну, каже, це дуже просто. Треба знайти відповідних, фахових, дисциплінованих, відповідальних людей. Впровадити необхідний рівень фінансової і моральної мотивації. От. І так. Чітко окреслити спектр задач, які необхідно вирішити, і зрозуміти, для чого ми це все робимо. Ну, каже, все, каже, і успіх гарантовано. І такі під аплодисменти наш комерційний директор каже, Насенко, ну так, ти готов возглавити процес трансформації? Я кажу, а я що, я за складом. Розумієте, а рецепти вони дуже прості насправді.